хліб у Київській Русі. У багатьох поселеннях на теренах сучасної України були спеціальні хати, пристосовані для випічки хліба. В цих стародавніх пекарнях хліб виготовляли шановані майстри – хлібники. Крім того, хліб випікали також і господині для власних потреб. В XI столітті на Поліссі, Галичині, на Дніпрянщині випікали здебільшого кислий, тобто зброджений хліб з житнього борошна. Виробництво житнього хліба було великим мистецтвом, що ґрунтувалося на застосуванні спеціальних заквасок, секрет приготування яких тримався в суворій таємниці і передавався з покоління в покоління. Закваскою називали частину заквашеного тіста, що залишилося від попередньої випічки. Саме від якості закваски залежали смак і аромат хліба. Крім житнього хліба, наші предки випікали також і безліч виробів з пшеничного борошна, починаючи від монастирських просфор і закінчуючи славетними короваями та пасками. Здавна казали, пшеничка годує на вибір, жито всіх разом, маючи на увазі, що саме житній хліб був найпоширенішим в ті часи. Випічка житнього хліба вважалася більшим мистецтвом, яке вимагало особливих навичок. Пекарі в ті часи розділялися на хлібників, пиріжників, калачників, пряничників, ситників. Їх праця цінувалася дуже високо. Наприклад, з особливої поваги пекаря ніколи не кликали Федьком, тільки Федором. Якщо звичайний люд їв житній хліб, то заможне населення могло собі дозволити і пшеничний. Хліб був одним з найважливіших продуктів харчування. Разом з рідкою стравою його з'їдали до кілограма за обід. Пекли хліб, як правило, раз в тиждень на різних заквасках пшеничних, вівсяних, житніх, ячмінних, додаючи хміль, солод, мед. Хліб був смачний, зберігав багато корисних речовин, довго не черствів та не висихав. Закваску одержували, розмішуючи трохи пшеничної муки з теплою джерельною або річковою водою. Суміш заварювали та тримали в теплому місці для бродіння. За тиждень закваска була готова. Традиційно господині залишали частинку тіста в дерев'яній діжі, в якій вчиняли хліб, щоб додати його до нового тіста.